Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось черговий випуск Автолегенд номер 231 Москви 407 купе. Це спортивна машинка. Сьогодні я отримав посилочку. І ось ми дивимось цю машинку. Зараз ми давайте переглянемо журнальчик. Ось така машина. Це спортивний автомобіль, створений на базі 407-го москвича в 1962 році. В той час всі були помішані на спортивних змаганнях, різних перегонах. І створювали на базі серійних автомобілів та різних прототипів. Спортивні машини. І ось цей москвич якраз був створений. Тут в журналі історичні фотографії цього москвича та різних прототипів, які були до нього та після нього. Ось це центральна вкладка велика. Тут фотографії цього москвича. Ось тут старенька фотографія. На змаганнях Леман були такі перегони. Там були ці москвичі. Ось такий журнальчик цікавий. Це москви десь в музеї стоїть. Якомусь це репліка на москвич. Тут технічні дані є різні. Там було два місця, максимальна швидкість 150 км на годину. І та інші різні дані. Ціла сторінка. Ось і там ще якась історія різних людей відомих. Ось такий журнальчик. Ми давайте зараз подивимося модельку. Вона в блістері запакована. Ось така, як на мене, досить така цікава, оригінальна і яскрава моделька. Буде цікаво на плишці виглядати. Ось зараз вийнем, подивимось. Ось ми так мучимо її хербем. Так, ну ось така в нас машинка. Ось ніяких неполадок я не бачу. Все ніби ціле. Ніякої фарби ніби, чи клею плям немає. Колеса обертаються, все ніби гарно. Як фари окремі детальки, значок на капоті та щітки лобового скла окремі детальки. І решітка радіатора окрема, все решта вилите з кузову профарбовані. Тут номер 50. Логотип АЗЛК є на капоті. Ось тут емолдинг профарбований, ручки. Ось ззаду стопи окремі детальки і підсвітка номера. Тут також йде окремою деталькою, ну так як всіх москвичів з Автолегенд. Тут так само. Такі вікна тут, ущільнювачі вікон ззаду профарбовані чорним. Ось і лобове скло також профарбоване. А диски такого кольору якогось гірчичного, як було в справжній спортивній машині. Так, знизу в нас
Ну, так як всіх автомобілів з AutoLand, пророблено так посередньо. Імітація заднього мосту, картеру двигуна, газовидна система, глушник. Тут задня частина окремою деталькою, а то решта все вилито з дном. Є напис De Agostini 1-43 Москви 407. Зроблено в Китаї. Як на мій полі така непогана, гарна моделька. Досить цікава. Якби там її не критикували, але вона буде гарно виглядати на полишці та така досить достовірна історична моделька. Давайте зараз її глянемо ближче. Сьогодні в нас на огляді був Москви 407 купе з журнальної серії «Автолегенди» номер 231. До зустрічі!